Всем привет, друзья, подписчики мои. Предлагаю вашему вниманию видео о том, как мы с друзьями ездили на зимнюю рыбалку, а именно на ловить мелюзги. Значит, после сильных морозов настала одлига, дуже резко. И по идее должна была ловиться хорошо мелюзга всплывать. Но все оказалось наоборот. Значит, порибачили ми павучком чуть-чуть, порибачили, но камса чого-то не вспливала вообще. Ну, що, провели весело время, подихали свіжим воздухом. Значить, направляємося, це ми, у нас в селі є ставок, по-місному називається Сталінський. В принципі, там вроді люди ловлять, но в тому году теж приїжджали, щось нічого не було. Ну і не нарушає традицію, рішили і в цьому году теж з'їздити. Возможно, треба було приїхати ще на следующий день подивитися, може, на следующий день пішла. Ну, так як є, так і є. В общем, приїхали, порибачили, трошки поработали і сокирою, і бензопилою, поки не заглохла, бо вода, наверное, десь попала на свічку. Ну, в общем, така історія. Далі в відео. Приятного просмотру. За рибалку.